Бути батьками непросто, особливо у важкі часи. Піклуватися про дітей, проживаючи стрес під час війни, може стати складним завданням. Тому це нормально в такій ситуації відчувати занепокоєння та перевтому. Відтак, надзвичайно важливо піклуватися і про себе. Нехтування своїми потребами може спричинити вигорання, втому і навіть фізичну хворобу. Погляньмо, як це робить мама у нашому відео у спілкуванні з дитиною. Треба збирати іграшки. Вже майже час спати, в мене був довгий день. Я хочу кицю, я хочу знайти кицю. Але я ж тобі вже сказала, що час спати. Давай знайдемо твою кицю завтра. Ні, я хочу кицю. Сонечко, але подивися навкруги, бачиш, скільки іграшок? Нам треба їх зібрати. А завтра зранку потрібно прокинутися. Хочу кицю. Давай візьмемо ведмедика, дивись, який він гарний. Дивись. Ні, я хочу кицю. Якщо ви виснажені, будь-які емоційно напружені ситуації будуть викликати роздратування та стрес. Мама дивиться на безлад і думає про купу справ, які чекають на неї. Вона могла б насварити дитину та почати все прибирати і ще більше розізлитись. Саме в таких ситуаціях можна застосувати прийом турботи про себе. Зробити паузу, спробувати заспокоїтись, перш ніж звернутись до дитини. Я хочу кицю. Сонечко, я дуже втомилася. Мені треба хвилинка. Я зараз повернусь, добре? Добре. Я хочу кицю. Я не хочу жирафа. Я хочу кицю. Я не хочу. Сонечко, іди до мене. Я на тебе не злюсь. Інколи таке буває, що я дуже сильно втомлююсь. Мені треба відпочити. Хвилиночку. І я потім можу знову прийти до тебе. Я тебе дуже люблю. Я теж. Ну що, ми будемо збирати іграшки разом? Так. Поїхали! Поїхали! А хто перший? Я перша. Я перша. Диви, що знайшла! Це ж киця! Ура! Коли ви на межі емоційного вигорання, будь-яка дрібниця може вивести вас із себе. Замість того, щоб негайно розізлитись або навпаки приховати свої почуття, мама вирішила призупинитись, оговтатись і зробила кілька глибоких вдихів і видихів. Глибоке дихання заспокоїло її нервову систему, і розум теж заспокоївся. Стратегії невідкладної допомоги можуть спрацювати в момент, коли переповнюють емоції. Ви можете підготуватись, використовуючи способи турботи про себе у повсякденному житті. Коли щодня або хоча б кілька разів на тиждень ви знаходите час для себе, ви допомагаєте собі перезавантажитися і можете впоратися з емоціями. Ось деякі приклади довгострокових стратегій турботи про себе. Знайдіть час, щоб побути наодинці навіть декілька хвилин. Промовляйте будь-який заспокійливий текст, щоб уповільнити потік думок і дихання. Дякую за всі можливості, які я маю. Як твої справи? Підтримуйте зв'язок з рідними та друзями. Так, у нас все чудово, дякую. Сьогодні такий сонячний день у нас. Організуйте режим дня для себе і своєї сім'ї.
Режим допомагає дітям почуватися в безпеці, оскільки вони знають, що буде відбуватися щодня. Тренуйтеся помічати прості, позитивні моменти і фіксувати їх для себе. Що ми будемо дякувати сьогодні? За природу. За природу. Да. Вау, чудова ідея. По можливості проведіть час на свіжому повітрі. Досить обрати лише одну комфортну для вас стратегію і використовувати її при потребі. Тоді вам стане легше контролювати свою реакцію і швидше заспокоїти себе. Турбота про себе допоможе вам краще дбати про родину. Дивись, воно вітром. Виражати свої емоції перед дітьми нормально. Жарене. Якщо ви засмучені через поведінку дітей, скажіть своїй дитині, що завжди любитимете її та піклуватиметеся про неї, незважаючи ні на що. Виражати свої емоції при дітях нормально. Намагайтесь відновити емоційний стан, призупиніться, оговтайтесь і зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Пам'ятайте про довгострокові способи турботи про себе. Знайте, що ви робите все, що в ваших силах в даний момент. Турбуватися про себе так само важливо, як турбуватися про своїх дітей. Якісна турбота про себе дозволяє вам бути в глибшому емоційному контакті з дітьми та рідними. Це також допоможе вам знизити рівень стресу та покращити своє самопочуття.